поїхали. Ось так за кермом трамваю Віра Трусова розпочинає свій кожен робочий день вже понад 30 років. Жінка згадує, захотіла спробувати опанувати цю роботу, коли сама їхала трамваєм, як пасажирка. Я їхала в трамвайчики і побачила об'яву. Мені дуже сподобалось водій за кермом, і я вирішила піти попробувати. Мені кажеться, що це водій трамвая – це за серцем покликанням або за душою. Віра згадує, перший маршрут, на який виїхала самостійно – номер 14. Втім, за 36 років роботи жінка встигла попрацювати вже на всіх трамвайних напрямках. Не набридає? Не набридає. Я ж вже казала, що цю професію потрібно любити. Нема кохання, немає діла. Віра зізнається, складнощів в роботі чимало. Ранні та пізні зміни, фізичне навантаження, постійна концентрація на дорозі. До того ж, керування трамваєм вимагає й емоційного ресурсу. Це не тільки давить педальки на дзвінок, це про роботу з людьми, це і культура обслуговування. Це і дивитися, щоб в салоні не було ніяких конфліктів, зглажувати. Зараз в країні війна, люди психологічно їм тяжко, люди в депресіях. Треба бути особливо уважним. Та попри все, каже Віра, саме спілкування з людьми є найголовнішим в її роботі. Свого часу це допомогло їй впоратися з болем від втрати близької людини. У мене загинув чоловік на війні. Робота дуже допомагає. Дуже. Треба обов'язково бути з людьми. Нині ж Віра Трусова продовжує керувати трамваями та вже як водій маневровий. Більшу частину робочого дня жінка проводить в депо, а на маршрути виїжджає, аби ліквідовувати аварії і затримки руху на коліях. І хоч з пасажирами водійка вже спілкується рідше, каже, роботу не покине. Люблю трамвай. Сам трамвай дуже люблю. Люблю трампарк, всю життя тут. Я не жалкую, що я з 88-го року і по цей момент працюю тут. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.